У Мукачеві мер Андрій Балога зустрівся з активістами та депутатами міськради, які виступають проти будівництва міні-ГЕС на Латориці. Не можемо обійти про гідроелектростанцію, яка буде виробляти енергію. Тому що ці заплави, ці штучні озера, які будуть створені, вони мають бути перекриті. Ці питання, які ви зараз піднімаєте, кожен з вас, в тому числі і мешканці інших населених пунктів, стосуються питань до науковців. Коли приймається рішення, положення про громадські слухання, на громадських слуханнях всі ці питання, які ви на даний момент маєте, ви зможете задати людям, які мають відповідну, зможуть дати вам фахову оцінку. В Верховній Раді, наприклад, прийнятий вплоть до того, що в першому читанні закон про екологічну експертизу, яка має обов'язково бути в тому числі для таких проєктів. Але ми можемо піти вперед і запропонувати провести екологічну експертизу для даного конкретного проєкту рішення. Рішення мають приймати спеціалісти, надавати висновки. Те, що ви казали, екологічна експертиза і інше. Все інше, я не бачу сенсу, щоб в генеральному плані території міста Мукачева приймали участь мешканці, скажімо, Головця. Звучте свою позицію, яка може бути користь ФНГС для міста? Користь перша – це економічна, що місто не буде тратити кошти на розчистки русла. Кожні 15-20 років потрібно розчищати русло річки. Друге – створення рекреаційної зони. Третє – сплата податку на території міста Мукачева і надходження від орендної плати за земельну ділянку, де буде знаходитися дана ГЕС. Четверте – це очистка того ж самого русла або набережної зони від сміття. Мер запевнив, будуть проведені громадські слухання, на яких кожен житель міста зможе детально ознайомитися з проєктом будівництва, планом території в руслі річки Латуриця, де запланована міні-ГЕС, внести свої пропозиції та поставити запитання фахівцям. Після повторного проведення громадських слухань також ініціюю проведення загальноміського плебісциту, щоб кожен мешканець міг висловити свою позицію за або проти будівництва міні-ГЕС на території міста. Тож вирішуватиме подальшу долю міні-ГЕС виключно громада Мукачева. Про місце та час проведення громадських слухань міська влада невдовзі повідомить у засобах масової інформації. Ганна Товт, Олександр Гриців, Сіріус Ньюс.